ракушки всякі. Він був повністю на штучній вентиляції около до 6 годин. Ага. Він був на штучній вентиляції, проведено лаваж, то є очищення через інтубаційну трубку, бо очищення самого бронхіального дерева було повністю проведено. І за рахунок того він зменшив такі малі в нього наслідки. Ой, без свідомості він був около 4-6 годин. Дуже добре, що була надана вчасно кваліфікована медична допомога прямо на місці. Там, де чергує черговий фельдшер у Ковей Михайло, він надав невідкладну допомогу, була проведена штучна вентиляція, внутривенно введено адреналін, і хворий прийшов, встановилася серцева діяльність. Купався, не розрахував сили, пішов на дно, його витягнули, коли я вже його вже витягнули, були на пірс хлопці. Такий важкий випадок, це був перший. За всю історію цього закладу це був перший випадок. Ну а там витягують хлопці, але не доходить до такого, що їм треба надавати медичну допомогу. Хворий переведений з реанімаційного відділення в пульмонологічне відділення. На сьогоднішній час стан його задовільний. Рентгенологічно ми зробили рентгенографію легені, іде як пробільшена нижньодольова пневмонія і назначена адекватна терапія. Стан його відносно задовільний.